Про наступний компонент залучення громадян. Чому ж так важливо залучати мешканців до прийняття рішень у громаді? Які інструменти для цього пропонує програма «Добре»? Я запрошую розповісти Юлію Ткачук. Юлія? Привіт усім! Я дуже рада вас всіх тут бачити. Ми всі з нетерпінням чекаємо на наступних 25 громад, які увійдуть до програми «Добре» і будуть з нами разом працювати. Ви почули дуже багато інформації вже від моїх колег, і перед тим, як я почну говорити про залучення громадян і роботу з молоддю, я хочу на секундочку, щоб ви всі задали собі питання. А для чого ви все це робите? Для кого ви все це робите? Складаєте стратегії, поліпшуєте послуги, складаєте економічні плани, вибудовуєте якісне фінансове управління. І якщо ви на це питання подумали і дали собі відповідь, що ви це робите для людей, для мешканців ваших громад, тоді нам з вами точно по дорозі. Завданнями нашого компоненту є допомогти вам конструктивно взаємодіяти з мешканцями і перетворити їх не просто на людей, які приходять і нарікають, що влада їм те не зробила, влада їм все не зробила, а людей, які активно і самі долучаються до розбудови кращих умов у своїх громадах. А також ми будемо займатися тим, щоб посилити активність молоді і дати їм навички бути тими відповідальними громадянами, які долучаються до розвитку своїх громад, які не мріють про те, щоб якомога швидше виїхати з громади і більше ніколи сюди не повернутися, а які відчувають і свою відповідальність за власне майбутнє своїх родин і цілої своєї громади. І ми будемо працювати з вами над тим, щоб це залучення людей було конструктивним. І, як ви вже чули сьогодні від усіх моїх колег, залучення громадян буде відбуватися в усіх абсолютно компонентах програми «Добре». І в компоненті економічного розвитку, і в послугах, і навіть у фінансовому управлінні. Тому що люди – це насправді ваші союзники. Вони так само, як і ви, хочуть, щоб спроможність ваших громад підвищувалася і щоб якість життя у громадах підвищувалася. І важлива річ, про яку я хочу сказати, це те, що залучення мешканців і побудова хороших, нормальних стосунків з людьми – це в першу чергу обов'язок керівництва ОТГ. Можна довго сидіти і чекати, коли мешканці за якимось помахом чарівної палички стануть самі активні, відповідальні, будуть сплачувати всі податки, брати участь в громадських обговореннях і так далі. Але насправді хтось має зробити у цій взаємодії перший крок. І цим кимось є ви, лідери громади, керівництво об'єднаних територіальних громад. За нашими даними, кожен 7 з 10 мешканців не беруть участь в житті громади через одну причину. І ця причина дуже проста. Їх до цього ніхто не запросив. І тому всі наші робочі групи, всі наші оцінювання потреб громад, куди ми запрошуємо дуже багато людей і намагаємося побудувати якісний діалог, а не так, щоб всі прийшли пересварилися. Вони всі мають на меті одне – показати, що влада відкрита, показати, що вам насправді не байдуже на те, чи щасливі, чи нещасливі люди в ваших громадах. І залучення громадян конвертується в такі речі, які дуже важко поміряти, але які дуже багато значать. Це довіра, повага, безпека, розвиток громад і, власне, задоволення від життя у вашій громаді, гарний настрій людей, які вас проживають. І це робить вашу громаду сильною, і це дає вашій громаді майбутнє. Бо жоден високий бал спроможності органів місцевого врядування не буде мати такої великої ваги, якщо люди не будуть хотіти жити у ваших громадах. І залучити громадян до конструктивної взаємодії можна дуже багатьма українськими і неукраїнськими способами. І зараз ви на слайді бачите, я накидала приблизно 20 різних способів участі громадян у житті громади, участі громадян у врядуванні. І щоб потестити себе, зараз я їх всіх назву, а ви можете порахувати, скільки із цих 20 речей є у вашій громаді і як якісно ви вважаєте, вони працюють. Отже, загальні збори мешканців, контакти і години прийому усіх посадовців оприлюднені, тобто люди знають, до кого можна звернутися. Сайт громади, зручний інструмент, він містить важливу інформацію. Ця інформація регулярно оновлюється. Влада ОТГ спілкується з мешканцями також і в соцмережах.
Громадські слухання проводяться по важливих питаннях і тих питаннях, за якими мають проводитися громадські слухання відповідно до законодавства. У громаді працює такий інструмент, як місцева ініціатива, коли громадяни можуть подати альтернативне рішення питання, і це рішення буде розглядатися Радою. У громаді ефективно працює запит на інформацію, і відповіді на питання, які задають громадяни, вони отримують змістовні, а не формальні відписки. У громаді працює звернення громадян і є кваліфіковані люди, які працюють з цими зверненнями. У громаді діє громадська рада, брати участь у якій престижно, яка вирішує важливі питання і справді дає гарні поради органам місцевого самоврядування. Прийом громадян відбувається регулярно, відкрито, і не треба там добиватися чи використовувати якісь свої особисті зв'язки, щоб потрапити на прийом до того чи іншого службовця. Електронні петиції – це такий спосіб вирішення, які проблеми треба винести на сесію, з яким можна скористатися прямо зі свого дивану, що дуже актуально в теперішній час. Консультації з громадськістю працюють. Також бюджет участі – один з найпопулярніших, до речі, інструментів у наших громадах. Депутати громади публічно звітують за те, що вони зробили протягом року, як витрачали кошти депутатських фондів. Далі 15-та форма участі – адміністративні послуги переведені в електронний формат, і не треба дуже довго витрачати час на доїзд, щоб отримати послуги. 16-та така форма взаємодії – це участь мешканців у формуванні бюджету громади. 17 – електронна петиція. 18 – презентація бюджету у форматах інфографіки і відео, щоб будь-кому від школяра до старенької бабусі було зрозуміло, звідки в громаді гроші, як вони приходять і на що витрачаються. Також 19-та форма взаємодії – це моніторинг діяльності депутатів, коли, скажімо, молоді люди аналізують, як депутати відвідують сесії, чи проводять вони регулярний прийом своїх виборців, чи звітують щороку про результати своєї діяльності. І, звичайно, один із найлегших і дуже популярних інструментів взаємодії – це опитування мешканців. Це те, що зробити найлегше. Подивіться на цих 20 форм і подумайте, які з цих речей ви хотіли би запровадити у своїй громаді, а ми вам з цим допоможемо. Як ми це будемо робити? Скажу зразу, вчитися ми будемо не дуже довго, а ми будемо зразу пробувати і робити. Тому що тільки в практиці приходить розуміння, навіть розуміння правил, чому так треба робити, а не інакше. З вами будуть працювати досвідчені регіональні громадські організації, які вже мають досвід впровадження інструментів участі. З вами будуть працювати також мешканці і відповідальні працівники ОТГ. І кожна громада вибере 2 механізми участі, які їй найбільш подобаються, які будуть найбільш ефективними. І не лише запровадить нормативно-правові акти, які регулюють правила використання цих інструментів, а також і проведе інформаційну кампанію, щоб люди знали про ці інструменти, вміли ними користуватися і користувалися. Кожна громада складе дорожню карту роботи з громадськістю, тому що за той короткий час, який ви будете в програмі «Добре», вам вдасться запустити певні механізми, але ж важливо, щоб вони працювали і надалі, і коли програма «Добре» завершиться. І також ми проведемо таку цікаву річ, як інтеграційні зустрічі. Громади пооб'єднувалися, але часто люди не усвідомлюють того, що вони вже є мешканцями громади. Вони все ще ідентифікують себе з мешканцями того чи іншого села. І тому ми покажемо вам веселі і яскраві формати, як можна показати, що влада відкрита до людей, і розбити той лід недовіри, який часто існує між мешканцями та представниками органів місцевого самоврядування. Ці формати в нас були дуже веселі, від велопробігів до смаження риби головами ОТГ. І ось на фото справа голова ОТГ ліпить вареники, які обмінює на запитання від мешканців. Також ми запропонуємо вам підтримку місцевих громадських організацій. І я говорю не про ті організації, які існують лише на папері у формі печатки і статуту, так, а ті організації, які, можливо, навіть ще офіційно і не зареєстровані, але хочуть долучитися до розвитку своїх громад.
Ми надамо їм консультування, навчання і підтримку інституційного розвитку, а також підтримку їхніх проєктів. І ви будете здивовані, так само, як і ми були здивовані і захоплені тими ідеями, тими оригінальними речами, які роблять громадські організації і ініціативні групи. І ось, наприклад, як показано на цій фотографії, одна з громад запровадила в себе соціальну перукарню, де учні ліцею практикуються робити різні зачіски і надають ці послуги безкоштовно людям з малозабезпечених категорій. І хочу особливо зупинитися на активізації і залученні молоді. Робота з молоддю – це так само навичка, як і управління послугами, так само навичка, як і економічний розвиток. І тому ми навчимо вас, як працювати з молоддю. Ми зробимо це шляхом впровадження програми «Молодіжний працівник в ОТГ». І це не лише програма навчання, а вона зразу принесе вам практичні речі. Кожна громада отримує мапу молодіжної інфраструктури, тобто які послуги і ресурси взагалі є в громаді для молоді. Буде проведено опитування молоді, і ви нарешті дізнаєтеся, скільки насправді молоді в вашій громаді, як вони відрізняються, які у них є потреби. Ми підготуємо кваліфікований персонал, який вміє працювати з молоддю, а не лише фоткатися з ними на день місцевого самоврядування. І разом з молоддю ви складете молодіжну програму, де молодь буде відчувати, що вона важлива, де програма буде відповідати потребам молоді і де за допомогою цієї програми можна буде створювати те майбутнє, яке молоді захочеться мати саме у вашій громаді. Також програма «Добре» підтримує молодіжний проєкт, який дасть можливість реалізувати певні ідеї молоді на практиці. І для того, щоб участь молоді стала стійкою, ми пропонуємо такий інструмент, як молодіжна рада. Це хороша можливість для молодих людей взагалі дізнатися, як працюють органи місцевого самоврядування, навчитися взаємодіяти з людьми, давати правильні рекомендації, а не тільки казати, що в нас все не так, і ніхто нас не слухає і ніхто нас не чує. І нарешті залучення молоді і громадян доросте до того, що вам буде комфортно впустити мешканців навіть до таких таємниць громади, як бюджет громади. Так? Ми з вами складемо бюджет для громадян. Це такий документ, який допоможе розказати про гроші громади людською мовою. Для чого це потрібно? Для того, щоб мешканці громади розуміли, на основі чого формується бюджет. Скільки є коштів в бюджеті, і що є певні правила, яких можна витрачати, і долучалися до планування цього бюджету на стадії, коли і вам, владі ОТГ, і мешканцям буде це комфортно зробити, і вже не смикали вас різними питаннями, а чому в нас дороги немає, а коли ви відбудуєте це, а коли відбудуєте це, а розуміли, що процес розвитку громади – це процес поступовий, і разом з вами визначали пріоритети і розуміли, як управляти фінансами ОТГ. Також люди дуже чітко зрозуміють, що бюджети ОТГ наповнюються з їхніх податків, а це теж буде ще одним стимулом для того, щоб відкривати свою діяльність, реєструвати свої бізнеси і підприємства і справді будувати громаду разом з керівництвом. І ми проведемо кампанію збору пропозицій до бюджету на наступний рік, і кожна громада зможе вибрати, яким чином представити бюджетні дані, у якому форматі і за допомогою яких креативних речей залучити мешканців до збору пропозицій. У минулому році мешканці наших громад надали більше 15 тисяч пропозицій до бюджету. І ви знаєте, багато з них ОТГ змогли втілити в життя, і коли наступного року вони показували людям бюджет для громадян, це був такий момент, коли і мешканці, і влада розуміли, що вони знаходяться на одній хвилі, що вони будують оце майбутнє, краще майбутнє своїх громад разом. Тому бюджет для громадян – дуже потужний інструмент для створення довіри, для створення гарних, стійких взаємовідносин, власне, як і всі речі, які ми пропонуємо у програмі «Добре», не лише в компоненті залучення громадян, а взагалі в загальному підході програми «Добре». Тому, якщо ви влада для людей, якщо ви хочете, щоб взаємодія з громадськістю не була болісною для вас і для них, а була комфортною і конструктивною, будь ласка, подавайте заявочки до програми «Добре», і ми допоможемо вам і навчимо вас, як це зробити. Дякую вам за увагу. Якщо будуть питання, з задоволенням відповім.